28 січня близько 20 години вечора наряд поліції охорони, що саме заступив у нічне чергування, отримав повідомлення по спецлінії 102 стосовно того, що поруч з магазином на вулиці Трудовій невідома особа вчинила зухвалі хуліганські дії і пішла у невідомому напрямку. Поліцейські охорони невідкладно приїхали на місце, затримали цього чоловіка, схожого за ознаками на підозрюваного, і викликали слідчо-оперативну групу, яка вже відповідно доставила його у міський відділ поліції.